Для когось це робота за кордоном – єдиний спосіб допомогти рідним. Світлана Волощук, поїхавши на заробітки, змогла відкрити в собі нові таланти. Вона пише патріотичні вірші, працює з бісером, а тепер ще й перетворює пластикові пляшки на квіти. Детальніше – Василь Козарук. Поїхавши в Італію на заробітки, Світлану Волощук спонукало бажання допомогти дітям. Покинувши рідну землю, жінка почала тужити за дорогими їй людьми, які залишилися в Україні. Це й спонукало відкрити у собі досі невідомі таланти. В невеликому італійському містечку за важкою роботою вона почала творити. Спочатку це були вірші, які диктувало її серце, пізніше роботи з бісеру. І зовсім недавно Світлана почала перетворювати використані пластмасові пляшки у троянди. Ну, я працюю в маленькому селі, там немає куди піти на 2 години, і я за той час, і я роблю квіти. Це мене заспокоює, це мені нагадує мою Україну, мою хату, моє село, яке я дуже люблю. В рідному селі пані Світлану завжди поважали, а тепер нею ще й пишаються. Дарунками, зробленими з душею, завжди раді її італійські друзі. Вірші з презентованої збірки близькі кожному серцю, а роботи з бісеру та пляшок можуть стати прикрасою кожної оселі. Такий талант, як у нашої пані Світлани, то, напевно, в селі немає такого таланту. Є десь, можливо, де діти займаються, в основному десь бісероплетінням, хтось ще старших. А пані Світлана тут поєднала все і зуміла написати свої вірші, зуміла презентувати так само свої роботи з бісероплетіння. А ще тепер цього року вона показала свій такий гарний витвір з пластиком, який я, напевно, не бачила я ще на свого. Читають обов'язково, виберу читати. Дуже захоплюються її віршами, переважно таке старше покоління, бо молодь, то вона любить трошки інакше. А старше покоління, вони, звичайно, вже не одні руки попадали і читають цю книжку. Вже наступного тижня Світлана повертається в Італію. Частинка її серця залишиться в рідному селі. Каже, що буде творити та вдосконалюватися. І вже в наступному році зможемо побачити нові роботи від української майстрині.